Так, скрещить. А руку вон руками опускає. Руки не міють, плечі болять. Ні. Ну руками опускається. Воно не за горами. Тріщить до всередині. Та тут душі на праві тріщить. Все скований, скований, все сковане. Що, больно чи щекотно? Так пурнувато. Так оце звуки не піднімаються, бачите, це все затягнуто. Ну ладно. Це навіть зараз. Тут больно, так? Ну так, да. А тут? Ні, там, кстати, не дуже. А тут нічого, так? Ні, тут нічого. А тут вже пішло. А тут да. Да. Наша дикаш поясниця не болить. Воно все болить. Так, а ми як голова поворачується. Запомни, куди бокове зріння пости. Ну для себе. Якщо далі буде поворачуватися, будеш далі бачити. Да. Вона ривками, натуго. Оце все стягнуто. Все затягнуто. А що робота яка? Що ти робив? Та як агроном. Он агрономом працює. Ну агрономом це ж... Ну я ящики тягаю, в трактор сідаю. Все, короче. Все, да. Нема людей за всіх. Нема людей, в принципі, за всіх, да. Так, три люди. Хорошо, лоб сюди, ложи. Голова закрутилася. По рукам, по ногам щось пішло? Та ну щось таке, холодок, наче не холодок. По рукам? Да. І по ногам? І по ногам, да. А шапочка на голові не появилася? Гроша? Ні. Ну, в голові нічого не відбувається. Не роз'яснилось, ні пилини не появилось. Ні, поки ні. Чого ти смієшся? Таке ж відбувається. Це хорошо, що нічого не відбувається. Ладно, ну-ка повиначу голову. Далі тепер бачу? Ну, я бачу поза зору. Так, да, тепер бачу. Сюди вроді так відбувається. Да, так, як я бачу. Вліво лучше пішла. Хорошо. Йдемо сюди. Ти запомни, як у тебе нога зараз болить, так? Ну, так. Да. Підходь сюди. Ой, ось ти. Ложися так, а ноги на полу. Ноги вставай назад, бо ти так воно зараз натягуватиме тебе. Лягай. Є як лягаєш, чи больно? Та ну трохи больновато. Больно де? Отут ззаді ж. Так подставляй ногу далі. А. Ще вставляй. Не больно? Ні, зараз ні. Хорошо. А так що? Що? Ноль? Та щось не повинно начинати. Ага. Я бачу. Угу. З цифрами не дружиш. І тут больно. Та ні, так нормально. А так що? Нормально. А тут? Тоже. Угу. Ну-ка, згинай його раз. Ай, вона їй згинається. А тут що? Ага, попав. Єсть, болить усе. Сідалішнє нерво спалено аж до п'ятки. Понял? І тут больно. Да, есть вот там. Да, це там дальше нерв, ответвление проходит. Лежи. Руки вдоль туловища положи. Вдоль туловища. Или повис. Я так оттягиваю ногу, легше в животе стоит? Да, трошки, да. А цю? Да, о. Я думал, тазовое дно, все стянуто. Вставай. Ну, стань теперь по линии. Стягнути все тазове дно, поворачуйся туди, лицом по лінії, по любій лінії, дивися, люба лінія. Ось так, знаєш, пальці у нас. От, уже нагрузку так не перебрався, що ти не бачиш, що легше стало? Та я вже чувствую, що легше стало. А чого не кажу, ну пройдись. То наче два. Це тільки поправка, бачиш? Ага. Ага, затріщав. Це значить пустило зараз суставчики, вони зараз дужче затріщать. Ще зараз скажу тобі один прикол, як воно буде вертатися. Уже ти 20 метрів пройшов туди-сюди. Вже дуже. Не наростав? Ну давай ще. Не наростав, ну трошки таке, знаєш. Ще є щось, так? Ще ти гостив тут. Всього, не вертає, не ходи, не наворачує. Дивися, знаєш, що ти будеш робити. Як отак ногу забивається, тобі треба сідати. Ти став отак, за щось узявся. Помахав разів 10 сюди ноги, отак, і разів 10 отак. Ну, стороне. Да. І воно должно відпустити, ти далі можеш пройти далі. Все, не треба махати поки місць. Запомни, бо ніхто тобі цього не розкаже. Та, а взагалі, треба лічитися, ти просто чуть зіб'єш і опять можеш пройти далі. Та ні, ми будемо лічитися, як треба. Так. В общем, легше набагато, так? Та ну, вже легше, звісно, стало. Підходь сюди. Да, наче як щось тут злізло зверху щось. А що там, сиділо щось? Та щось сиділо. Я ж дивлюся, що... А я нічого не робив, бачу, не ламав, не бив, не крутив.
не хрускав нічого. І тебе зразу попустило. То легше стало. Ну, якщо воно швидко тебе відпускає, то ти й повезло. Бо з такою бідою швидко не відпускає. Підходить. Ну, в некоторих швидко відпускає. Підходь опять, лягай так ноги, ногу відставляй назад. Удобно стало. Ну і крепкий міофасциальний синдром. Зараз треба поробити. Причину я вбрав. Так же там сміщення прямо написано в тому самому, в МРТ. Чого не вбрали сміщення? Ти читав, що написано сміщення? Та я то читав, але вони ж вроді ж кажуть, що все зроблено. Уколом? Ну, це да. Нічна робота, які уколи? Та там же ж і мазі якісь щось давали. Слухай, ну як можна, якщо воно смістилось, як мазями ти вбереш? Ну, взагалі, логічно. Тобі неудобно лежати так, да? Та ні, ну, стало. Лягай, лягай, я зберусь те, що мені треба. Ти лягай, ноги відставляй. Отак, да? Так, ноги відставляй. Щоб не тягнуло. Не тягне? Ні, щас. Все, отак і лежиш. Будемо лечити як больниць через заднє місце. Знаєш? Тільки вони не трогали задні, це ми будемо тягати. Не наростав би там? Все, лежимо. Тому що я можу на стол положити, але так. Мені так ефективніше. Я ділаю посуду. А хто це тобі сказав? А хлопчик у нас це, теж в технаторгі працює. Так, це я пам'ятаю, що технотор десь недавно був щось. Так, да, він каже, я взагалі не мог шнурки нагнутися зав'язати. Це недавно він чи коли він? Не пам'ятаю. Я теж. Ні, мабуть, в прошлому году він був власне. Бо каже, оце жета, каже, не мог шнурки нагнутися. І оце ж дав ваш номер, і оце ж я вас набрав. Так що раніше ти не набрав? Та бо якось оце ж... Поки десь не збило взагалі з ног, тоді ти набрав, так? Да? Думаю, ну вже ж оце вже да, вже, якщо вже 20 метрів, думаю, це вже все, десь підходить край. Да. І він отож каже, на дзвони та їдь не страдай, я вам каже, щас бігаю. А теж каже, на уколах сидів і те все. І трохи попускав, а потім все верталося до того, що не міг у шнурки даже бачити. Звісно, треба причину вбрати, а не лічити слідстві. Понятно? Просто там всякими уколами, капельницями, блокадами переривають зв'язь з мозком, щоб ну, боль не передається тобі просто. А процес і далі пройде. Ось сюди вийшов тут робиться. Давай, да. Баня? Да. Ото. Тут усе, і шия затягнута. І задниця, і все, ось просто кам'яне, ось ця сторона. Там і гуля, да, якась? Так, як гуля, оце ж воно таке ж, як гуля, фіброзне вже. Тому що це годами відбувається, це не недавно. Що, ноги ватні зараз не стають? Та вроді ні. Все розказувати, ми щось пішло, тепло, холодно, мурашки, що? Та поки нічого. Хорошо. Значить, нормально.